Понад два роки обстрілів, руйнувань та болю. 112 криворіжців, за офіційними даними, заплатили власним життям за збереження батьківщини, за спокій та життя власних родин, за мир для кожного українця. Саме 14 червня стало тією трагічною датою, коли на Луганщині збили літак із українськими військовими. Тоді вперше за багато десятиліть на нашій землі війна забрала одночасно так багато кращих синів, патріотів своєї країни. Тому якраз 14 червня – день вшанування усіх тих героїв, які стояли, стоять і стоятимуть на захисті України. Кривий Ріг віддає шану кожному солдатові і тому, чиє ім'я нині увіковічнене у мармурі монументу, і тому, хто, на щастя, повернувся додому та разом з іншими криворіжцями прийшов вшанувати пам'ять загиблих героїв. Наш син Резника Вівгеній знаходився на борту Іл-76 і погибли з 13 на 14 грудня 2014 року. Ось сьогодні вторая годовщина гибелі. Ну, як для кожних батьків. Веселий, ответственный, любящий. Асташевский Алексей Сергеевич, 17-й танковый батальон. Погиб под Дебальцевом 1 февраля. Сгорел полностью с экипажем в танке. Довелося побувати від Маріуполя до Донецька. Служу вже я 2 роки. Ну, прийшов згадати всіх наших криворізьких хлопців, які загинули за нашу країну, за нашу землю. І я маю надію, що ми будемо їх пам'ятати завжди. Призивався першим теж в 25-ту бригаду десантну. Ну, так сложилось, я попав в свой криворожское подразделение, криворожский батальон 40-й. Прошел Іловайський, Дебальцевий. І саме у такий день вшанування героїв відкрили вже другий у місті пам'ятник на честь загиблих воїнів. Із 23 варіантів криворізькі родини та побратими полеглих військових обрали саме ось цей пам'ятний хрест за проектом заслуженого художника України Леоніда Давиденка. Сегодня мы его открыли, чтобы мы все прошли и прочитали золотом написанные имена 112 криворожан, которые потеряли самое дорогое – жизнь. Пока мы все будем жить, мы все будем помнить подвиг тех, кто не вернулся. И подвиг тех, которые вернулись. Мы никогда не оставим семьи погибших. Мы никогда не оставим без поддержки тех ребят, которые сегодня находятся в окопах, которые сегодня выполняют свой долг в АТО. Кожен із бійців АТО добре знає, чому він пішов на війну і кого захищає, переконана голова Комітету солдатських матерів Наталія Король. І найперше, чого бажає кожен українець, щоб ця війна, яка вже забрала так багато життів, нарешті закінчилася. Хочу вас поблагодарити за ваших синовей, за ваших мужей, за ваших отцов. Благодарю вас всіх. И присутствующих, и тех, кто пришел, и наших солдат, которые вернулись из зоны АТО. Большое им спасибо, что они вернулись домой живыми. Это тоже радость для матерей. Мы хотим, чтобы это все скорее закончилось. И мы не хотим, чтобы больше пополнялись наши ряды матеря, которые оденут черные платки. Я благодарю власти, то, что не оставляют ни семьи погибших, ни ребят, которые стоят на передовой, ни тех ребят, которые приходят домой. Этот памятник должен объединить нас всех. Вокруг, прежде всего, этой беды,
чтобы больше этого не продолжалось. Да, не мы виноваты в этом, то, что идет. Но что в наших силах мы делали, делаем и будем делать. Чтобы больше табличек не появлялось сзади меня. Еще раз простите нас, что мы их не уберегли. Війна безжально та безповоротно забирає рідних з наших родин. Капелан отець Олександр переконаний, страшне випробування випало на долю багатостраждальної України, щоб ми зрозуміли, що відбувається в Україні, що необхідні зміни, і починати треба із себе. Ми повинні змінюватися в своєму житті. Змінюватись мають всі. Немає кому, когось, кого можна відсторонити в сторону. Змінюватись має церква. Змінюватись має суспільство, школа, медицина, влада, військо. Всі. Для того, щоб убезпечити себе. Для того, щоб нам з вами не просто вистояти в цій війні, а перемогти в ній. Перемагати потрібно починати з самих себе. Гей, плине кача, поти сині. Кача поти сині. Мамко ж моя в нелаймені, мамко ж моя в нелаймені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Герої не вмирають. Вони лишили нам приклад, як любити життя своє та інших, свою землю та мир, показали, що найцінніше. І ми мусимо кожного з них пам'ятати, мусимо вберегти батьківщину, аби їхня найвища жертва не стала марною.